Тож куди звертатися? То загалом як діяти в разі, якщо твоє майно постраждало внаслідок ось такого форс-мажору? Поговоримо з адвокатом Катериною Грицак, яка в нашій студії. Пані Катерина, доброго дня вам. Доброго дня. Вітаємо вас. Тож багато одеситів потерпали від наслідків негоди. Ось що робити в такій ситуації? Наприклад, ось бачили, що затопило квартиру, там обвалилася стіна. Що робити, кому телефонувати? Ну тут я бачу два виходи із ситуації. По-перше, якщо ми говоримо, наприклад, про авто, дуже багато автомобілів постраждало внаслідок даної зливи. Якщо авто застраховане і є каско, то необхідно звертатися до свого страховика. Угу. Якщо ж цього не зроблено, то тут ситуація виглядає дещо складніше. Готуючись до даної розмови, я проаналізувала реєстр судових рішень, вирішила дізнатися про перспективу судових позовів до, скажімо так, Одеської міської ради, оскільки саме Одеська міська рада є утримувачем системи водовідведення, як і в подальшому вона здає її в оренду водоканалу. То хто повинен відповідати за наслідки, які виникли в результаті даної зливи. І скажу вам чесно, я не знайшла ні жодного позитивного рішення суду, в результаті якого би на Одеську міську раду або на водоканал було б покладено обов'язок відшкодувати дану шкоду. Оскільки для того, щоб отримати відшкодування, необхідно довести неналежне утримання вказаної системи водовідведення. І яким чином пересічний громадянин, який постраждав від даної зливи, може надати такі докази до суду? Виникає перше питання. І друге питання, чи можливо отримати громадянам відшкодування в результаті отриманих збитків, просто звернувшись до відповідної райадміністрації. Так, у нас є ряд положень законодавства, які визначають, що особи, які постраждали від надзвичайних ситуацій, можуть звернутися за таким відшкодуванням. Ще раз, давайте, це дуже важливий момент. Ось, приміром, людина мешкала в будинку, який підтопило, так? Там, так. По коліна води інколи, там, в приватному секторі, приміром, на Вузівському мікрорайоні. Ось дивіться, чи має шанс, бодай, на відшкодування людина, наслідок якої постраждала приватна оселя? І чи має сенс взагалі подавати до суду в такому разі? Так, шанс має. І тут я хотіла би виокремити два випадки. По-перше, все ж таки, хоч і, скажімо так, практики судової такої досить мало, взагалі по не те, що по Одесі, а взагалі по країні. Проте є поодинокі випадки, коли задовольняють такі позови про відшкодування відповідної шкоди, оскільки особа, яка, наприклад, відповідає за систему водовідведення, юридична особа, там Одеська міська рада або якась юридична особа, яка орендує вказані системи, вона на неї може бути покладено обов'язок відшкодувати, оскільки дійсно в результаті неналежного функціонування даної системи відбулося вказане затоплення. Якби завчасно були вжиті всі необхідні заходи для того, щоб ця система функціонувала нормально, то даної ситуації не відбулося б. І особа... Я так розумію, що є ще другий варіант. Є без другий суду варіант, просто так. Йти до міської ради і говорити, що ось я постраждала так. Через стихійне лихо і мені допоможуть. На що я можу розраховувати в такому випадку? В такому випадку необхідно звернутися із заявою до відповідної райадміністрації того району, у якому проживає вказана особа, прийти написати заяву про визнання її потерпілої від вказаної ситуації. В даному випадку створюється комісія, яка виїжджає на місце і дивиться, які ж наслідки негативні були завдані відповідною надзвичайною ситуацією. Розраховувати на те, що до вас прийдуть і скажуть, ось що вам потрібно, друзі, представники райадміністрації чи комунального господарства, з грошима, я умовно утрую, так, з грошима в конверті, не варто. Не варто. Треба не домагатися, добиватися ледь не з криками. Так, я як просто до чого я це спитала, ми вже пам'ятаємо випадки, коли були обрушення будинків і люди замість, наприклад, трикімнатної квартири отримували кімнату в гуртожитку, і коли в них була квартира в центрі, міста, вони отримували житло десь на околицях міста, і потім їм місто більше нічого не надавало. Так, це все, на що можна розраховувати? Зазвичай повинно бути надано в таких випадках житло, яке є рівноцінним. Проте люди зустрічаються з такими відмовками по типу, на жаль, більше нічим допомогти не можемо. Або беріть те, що є, або... Щойно мер, ось ми чули в репортажі, як мер на сьогоднішній апаратній нараді сказав, я не знаю, звідки брати гроші, бо це ж мені здається форс-мажор.
ну, йому здається, що це форс-мажор, що немає звідки брати кошти. А в свої цим саме мер не порушує норми закону і норми юридичної практики. У нас є така постанова про відшкодування шкоди особам, які постраждали від надзвичайних ситуацій, і ця постанова визначає відповідний порядок. І в ній зазначено, що особи повинні отримувати компенсацію за рахунок державних коштів, коштів або за рахунок коштів місцевих бюджетів. Або. Є відповідні так. Це або не зловживання, не буде маніпуляції, бо мерія киватиме на державу, держава буде говорити, що це повноваження місцевої влади, і все, нуль. А ось це ви абсолютно праві в даному випадку, оскільки до вказаного ефіру я вирішила просто подзвонити і до Одеської міської ради, і до райадміністрації для того, щоб дізнатися, а як же ось пересічний громадянин може отримати відшкодування, чи буде має він шанс на це. І в одному органі, і в іншому ми розвели руками і сказали, де ми ж за це не відповідаємо. Звертайтеся туди або звертайтеся туди. Особа повинна брати ініціативу у свої руки і дійсно йти і отримувати відповідні відповіді на свої офіційні запити. В іншому порядку відбуватися, на жаль, нічого не буде. Тут можна було б ставити крапку, але не будемо. Прагнемо справедливості. До нашої розмови долучається Тетяна Гонтарюк, яка і постраждала через цю нещодавню негоду даху. Її квартирі не витримав, тому вода потрапила до помешкання. Пані Тетяно, ми вітаємо вас з одного боку в ефірі Одеса Лайф і співчуваємо, що так сталося. Доброго дня. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, чи якось комунальники вам допомогли всі ці наслідки прибрати? Чи якось вам обіцяли з міської ради про допомогу? Розкажіть, будь ласка. Когда у меня протекла крыша, ну, потолок, получается, когда он потек, я спала, и меня разбудила кошка вообще, в принципе. Я написала своему арендодателю, так как это съемная квартира, и сегодня он посмотрел крышу, ну, чердак полностью посмотрел, и сказал, что во время ливня как раз просто пробило крышу чем-то, что-то на нее упало, и там сейчас большая дырка. Ну, зрозуміли, пані Тетяно, вони констатували, що є проблема, так, вони в офіційному акті начебто мали все оформити, але бодай натяк, бодай розуміння того, що вам і ви можете розраховувати на фінансову підтримку від представників мерії, у вас з'явилось таке відчуття чи ні? Нет, абсолютно нет. Я знаю про выражение Труханова о том, что это просто форс-мажор, и чтобы никто не рассчитывал на помощь от государства, ну, от горсовета. Поэтому я не рассчитываю на эти деньги. Я понимаю, что все должна вот сейчас, допустим, шпаклевать я, там побелить потолок тоже должна буду я, и арендодатель посмотрит, ну, залатает эту крышу. Я понимаю, что никто помогать как бы не будет в этом. А от у нас в студії, адвокати, вона каже, що є така, ну, є такий варіант, прийти треба до міської ради, написати заяву, аби вас визнали потерпілими. Це, мабуть, має зробити орендодавець вашої квартири, і тоді вже можна розраховувати на якусь допомогу. Ви такий варіант не розглядали? Я думаю, что даже в таком случае, то это должен арендодатель написать заявление о том, что его квартира пострадала, потому что как бы я не собственник квартиры, я просто здесь временно живу. Ну, а ваші речі також постраждали? Можливо, техніку залило чи ще щось? Я очень вовремя спохватилась, я очень вовремя все поставила, мне, получается, прибило... Ну, потолок потек именно над плитой и микроволновкой, поэтому я сразу спохватилась, поставила там все тряпки, кастрюли, тазики, чтобы оно не залило и не было там какого-то короткого замыкания, чтобы не сделало проводку. И если бы оно пошло на пол, то оно бы пошло бы к соседям и дальше, поэтому я очень вовремя это все Тетяна, сделала. А вы готовы, навіть, бодай, теоретично розглядати можливість звернутися до суду и відвідувати судові засідання, домагатися справедливості, чи не бачите в цьому сенсу? Я, чесно говоря, не вижу в этом смысла, но я бы обратилась, то есть,
да, я би це зробила. Якщо буде бажання, ви справді цього зробите, інформуйте нас, ми обов'язково вас долучимо і будемо разом із вами показово демонструвати, власне, і оцінювати шанси людини, яка постраждала, отримати компенсацію. Дякуємо, Тетяно, що долучилися до нас. Тетяна Гонтарюк – це одеситка, яка постраждала через нещодавню негоду. Ось бачите, мені здається, що здебільшого не буде компенсації абсолютної більшості людей через те, що вони не бачать сенсу звертатися до суду. Бо розумієте, що таке судова система в Україні – це для того, щоб домоглися виділення, не знаю, 5000 гривень умовно, чи там 1000 гривень, потрібно буде витратити значно більше грошей на своє здоров'я. Нервове. Психологічно. Знаєте, це така проблема правового нігілізму в нашій країні взагалі. Проте моя рекомендація як адвоката все ж таки не упускати своїх шансів і звертатися або до відповідних компетентних органів, або до суду. Оскільки якщо особи не будуть цього робити, то шансів просто ноль. А якщо вони будуть це робити, то є якийсь шанс на надання їм відповідної допомоги. Крім того, надання такої допомоги передбачено і положеннями про, наприклад, райадміністрацію. Ну, тобто ж не зря не включено це положення до документу, який регулює її діяльність. Тобто законодавством визначена така можливість. А якщо особа не буде звертатися з відповідними заявами, то відповідно вона нічого і не отримає. На початку нашої розмови, для тих, хто щойно долучився до нашого ефіру, ви сказали, що судова практика не надто поширена, бо люди менше все ж таки звертаються до суду, ніж потрібно було б, ніж вам хотілося б. Можливо, так. Можливо, так воно і є. Але цього року ми, принаймні, в нашій студії висвітлювали випадки, коли одесити, автівки яких були розбиті під час негоди, відсуджували все ж таки компенсацію в мерії. Розкажіть, будь ласка, якщо, наприклад, дерево впало, а це дуже часто буває під час зливи, якщо дерево впало на мою автівку, що мені найперше треба зробити? Найперше, необхідно викликати співробітників поліції, які зафіксують факт того, що дерево впало на вашу автівку у відповідному документі, в акті огляду. В подальшому вам необхідно буде зробити оцінку збитків, які поніс ваш автомобіль в результаті такого падіння. І в подальшому звернутися до особи, яка відповідає за утримання вказаного дерева. Ну, якщо грубо кажучи, а як зрозуміти, хто баланс утримувач? Бо тут, мені здається, головна проблема, ЖКС каже, що це Зелентрест. Зелентрест каже, що це ЖКС. І все. І тут круг, коло замкнулося. Тут звертатися з офіційними запитами, з вказанням офіційної адреси, де сталася вказана пригода. Обов'язково цю офіційну адресу необхідно зафіксувати в акті огляду з співробітниками поліції і направити два запити. В одну організацію і в іншу організацію. І подивитися, хто з них яку відповідь надасть. Якщо ж дві організації будуть, скажімо так, один на одного вказувати пальцем, і одного, і одну, і іншу організацію визначати в якості відповідача під час звернення з позовом до суду. Проблема в тому, що в місті Зелентресті, наскільки я розумію, лише розробляється можливість створення реєстру зелених насаджень, і він цілковито гальмується вже кілька років. Саме можливо, ймовірно, саме через те, що місті Зелентрест не зацікавлений в тому, щоб були всі на рахунку дерева, в разі, якщо будуть падати. Ну, це таке вже напівполітичне питання, можливо, не до вас, скоріш за все, але давайте ще одного експерта долучимо до нашої розмови. В нашому місті після негоди часто виникають проблеми зі стічними водами, це окрема проблематика. Зазначу, власником одеської каналізації є «Інфокс-водоканал», проте нижня частина, тобто труби біля узбережжя, за документами не мають власників. Це питання намагалися вирішити разом з екологічною службою порту ще 2 роки тому, проте рішення так і не з'явилося. Погана зливова система часто провокує затоплення вулиць в нашому місті під час негоди, і кожного разу вони стають більш масштабними, це підтоплення. Якщо раніше затоплення традиційно ставались на Приморській, Балківській, Хімічній, то нині до ризикованих належать і Деволанівський узвіз, і Середньофонтанська, і Французький бульвар, і навіть проспекти Гагаріна та Шевченка. Також нагадаю, що у 2016 році в Одесі презентували проєкт масштабної реконструкції зливової каналізації. Її планували розпочати у 2017-му, однак ще тоді зазначили, що для цього буде необхідне фінансування з бюджетів всіх рівнів. Тоді заявили про орієнтовну вартість такого проєкту в 3 мільярди гривень. Чому ці гроші так і не знайшлися? Та що робити зараз? Говоримо з експертом з питань ЖКХ та інфраструктури Валерієм Матковським. Пане Валерію, традиційно дякуємо вам, що долучаєтесь до наших актуальних розмов. Вітаємо вас.
Скажіть, будь ласка, те, що сталося 22 липня, це форс-мажор? Ну, ось так це назвали у мерії. Чи все ж таки це недосконалість нашої зливової каналізації? Ну, перший вопрос. Це, безусловно, те, що природа преподнесла такий, в кавичках, подарок. Никакая бы ливневая канализация 100% с ней не справилась бы. Это будем говорить, называть вещи так, как оно есть. Потому что количество осадков, которое было, и здесь мэрия не соврала, она действительно так. Так уж получилось, что мне дома удалось померить, что действительно выпало порядка 30 миллиметров осадков там в течение какого-то буквально там 40 минут до часу. Это первый вопрос. А второй вопрос связанный с тем, что у нас в городе проблема подтопления жилых домов, подтопления улиц, кварталов. Вообще никого не волнует, и вопросами ливневой канализации вообще никто не занимается. Последний раз, что было сделано, это было сделано еще в 2010-2011 и окончилось это в 2012 году, это когда напорный коллектор построили со стороны Аркадия в район 411 батареи, где очистные сооружения. Вот это то, что удалось тогда достучаться до людей государевых, до замминистра, вот, который по просьбе города выделил тогда деньги и был построен этот напорный коллектор. Відтоді майже нічого не змінилося. Відтоді ситуація завмерла, як то кажуть, не покращується у системі зливової каналізації в Одесі. Вона тільки ухудшається, тому що, ну, для кого ж не секрет, я завжди привожу один і той же приклад. Мы если видим, что на улице что-то копают, роют, да, то это, как правило, либо электросети подводят, либо на воду. Все. Основные наши коллектора – это самотечные коллектора. У нас вот этот единственный напорный коллектор – это со стороны Аркадии в сторону 411-й батареи. Ну и там есть участки перекачивания. Пане Валерію, Зрозуміло. Ми тут намагаємося в ефірі цієї години з'ясувати, чи має, бодай, теоретичний шанс людина відшкодувати від мерії збитки, які завдала ця негода. Якщо все ж таки зачепитися, вибачте за такий термін, за момент з недосконалістю, занедбаністю зливової системи, чи може стати це перспективно предметом позову до суду, якщо людина почне доводити те, що її оселя підтопилася через несправність зливу? Системи. Чи шансів нема? Шансів немає. Я об'ясню, чому. Чому? К сожалению, ми люди по своїй натурі добрі, до пори до времени терпимо, а навіть якщо нас виводять із какой-то ситуації, до критичних вопросів ми не доходимо. Да? Надоедає вот это чиновниче вранье, викручування і так далі, і так далі. Здесь городские власти легко и просто докажут. Я не говорю сегодня о властях города Одессы, я говорю вообще о ситуации. Что возьмут сегодня справочку о том, что норма такая-то, а в течение 40 минут выпала двойная месячная норма, и любой суд откажет. Здесь вопрос надо подходить значительно глубже. Но это надо вот действительно, чтобы те люди, которые любят Одессу, думают Одессу, думают об Одессе и о своих детях, уже пришло время действительно объединяться и что-то предпринимать. Я хочу вас, кстати, поправить, потому что зливова канализация, как вы кажете, она не належит Інфоксводоканалу. Это наша міська власність, власність всіх одеситів, які живуть в цьому місті. Вот. Дякуємо, що виправили так. Дякуємо ще раз. Да, получил в аренду. И городской голома вместе с Инфоксводоканалом хорошо научились качать деньги с горожан на сегодняшний день. Потому что в прошлом году то решение, которое было принято городской властью, незаконное. И, кстати, антимонопольный комитет по этому вопросу несколько раз писал там письма, обращения, пересмотреть это решение. Об ужесточении норм сброса стоков в центральную канализацию. Вот. Кроме этого, государство взяло пример и месяц, две недели с половиной, где-то около трех недель тому назад, тоже приняло закон, который еще нагрузит нас, одесситов,
на то, что мы будем платить больше за те сбросы, которые мы сбрасываем сегодня в нашу собственность. Потому что это, еще раз повторю, наша собственность. Пане Валерію, поэтому... ще раз хотілося б так, ну, звісно, у нас було не надто багато часу, хотілося б все ж таки зосередитись ще раз на питанні компенсації. Мер сьогодні на апаратному засіданні, коментуючи цей форс-мажор, як він сказав, що ну, начебто немає грошей на відшкодування, немає резервного фонду, звідки теоретично мерія могла б почати компенсувати людям збитки. Це правильно? Чи не порушуються якісь норми закону, бо немає резервного фонду в місті, звідки б люди могли розраховувати на допомогу? Я хотів би, щоб мер був приїхав на вулицю Бабеля 31 і посмотрел, як люди там з чемоданами до сих пор на вулиці сидять. Де у людей було до полутора метрів води в домі, де їхні речі не виносили, випливали із окон. Я вже не говорю за частний сектор, де їх там позатаплювало і так далі, і так далі. Да, це біда. Вот. І, извините мене, давайте ж все-таки будемо возвращатися к такому поняттю человечності. Не кожен буде виживати, як може, а все-таки ми єдине, ми одесити, ми живемо в нашому государстві. Давайте будемо как-то думати, як всім вместе виживати. Є гроші на сьогоднішній день в городському совєті. Річ треба вести на сьогоднішній день о других вещах, о економічності, о цілесообразності і, саме головне, об ефективності використання тих грошей, які сьогодні в місті имеються. І тоді багато речі стануть на свої місця. Якщо ми не будемо переділювати по кілька разів за счет бюджетних грошей одне і те ж саме Аркадія, я вспоминаю то, що мер відкривав весною этот пішохідний мост. Пойдіть, посмотрите, в якому він состоянии на сьогоднішній день знаходиться. А мої слова 3 місяці тому назад о том, що в Девалановському спуску при приличному дожді повторится то же самое. Ми сьогодні имеем этот факт. І объясните мне, ведь сьогодні это прямая вина тех людей, которые отвечают за то, что этот раз была пересып утоплена. Почему буферный пруд был пустой? Который построен для того, чтобы принять эти ливни, во время ливней вот эти массу воды, ни одна станция насосная, безусловно, не справится. Там огромный поток был воды, да, но почему эта насосная не работала? Потому что затопило подстанцию. А почему подстанцию затопило? Да потому что вовремя не включили насосную. Вот и все, больше никаких вопросов нет. Біда, справді, Валерій, пане Валерію, дякуємо вам, що вкотре підкреслили, зосередили нашу увагу на проблемах, зокрема, і бачимо недбалості, і навіть відсутності комунікації між відомствами, і проблемах всередині Департаменту житлово-комунального господарства. Валерій Матковський, експерт з питань ЖКХ та інфраструктури, щойно був з нами. Тож, навіть якщо ми чуємо відмовки про те, що резервного фонду немає, і виплачувати людям компенсації нема звідки, то ми все одно маємо писати заяви і розраховувати на те, що ця допомога буде виплачена. Так? Звісно, я іншого шляху, крім спочатку позасудовий, звертатися із заявами до райадміністрації і в другий випадок судовий, звертатися з позовами до суду, більш варіантів не бачу. Тобто, якщо відмовили, йти до суду? Так, звісно. А спрацює тут принцип, чим більше заяв, чим більш колективних заяв, від десятків тисяч умовно одеситів, тим більше вірогідності, що, власне, все ж таки гроші знайдуть тих, хто їх потребує. Так, так, я думаю, що спрацює. Оскільки, якщо це буде поодинокий випадок, це все ж таки, знаєте, як говорять, один в полі не воїн, так і тут. Якщо будуть колективні звернення, скажімо так, від багатьох людей, то буде розуміння, що ця проблема є гострою та актуальною. А якщо це буде поодинокий випадок, то на нього ніхто реагувати, на жаль, не буде. Пані Катерино, вельми вдячні вам за те, що розтлумачили з юридичної точки зору ось ці проблемні моменти. Інколи люди просто не розуміють, що це можливо. І дякуємо вам, що розв'язали і розтлумачили, що все ж таки шанс є. Хоча й він, здебільшого бачимо, спираючись на коментарі експертів з питань ЖКХ, все ж таки теоретичний. Але чим більше, дорогу осіліти дужче, вибачте мову оригіналу, але так простіше, і всі розуміють, про що я. Катерина Грицак, адвокат, щойно була із нами. Дякуємо.